Ще раз дозвольте привітати всіх учасників вебінару. Тема, ще раз повторю нашу тему, методика підготовчої роботи до введення поняття про складену задачу. Звичайно, що ми будемо з вами розглядати методику, яка реалізована у навчальному зошиті «Математика 2 клас» у першій частині. І у зошиті «Працюю самостійно». В нашому навчально-методичному комплексі реалізовано методичну систему формування загального вміння розв'язувати складені задачі. Загальне вміння передбачає володіння учням системою операцій, яка дозволить йому розв'язати складену задачу. І саме на етапі підготовки до введення поняття про складену задачу ми починаємо опрацьовувати складові загального вміння розв'язувати складені задачі. Тому зміст підготовчої роботи передбачає такі завдання. Вони є взагалі-то традиційними. Задачі із зайвими числовими даними. Задачі із числовими даними, яких бракує. Задачі, дві послідовні прості задачі, які пов'язані за змістом, і задачі з двома взаємопов'язаними запитаннями. Саме на таких задачах ми будемо ознайомлювати учнів з поняттям про складену задачу. Ще раз повторю, що мета підготовчої роботи до введення поняття про складену задачу є опрацювання учнів в операції, які є складовими при розв'язуванні складеної задачі. Це уміння і розуміння того, що іноді неможливо відповісти на запитання задачі, якщо числових даних бракує. Тут нам допоможуть задачі з пропущеними числовими даними, або як ми їх називаємо, задачі, в яких бракує числових даних. Наступне уявлення про те, що про необхідність вибору числових даних, достатніх для відповіді задачі. Тут у нагоді нам будуть задачі із зайвими числовими даними, оскільки на запитання задачі потрібно вибирати пару числових даних, які достатні для відповіді на запитання задачі. Розуміння того, що існують такі задачі, на запитання яких не можна відповісти, виконавши одну арифметичну дію. І ви це побачите в самій методиці підготовчої роботи до ведення задачі на дві дії. І уявлення про існування задач, які складаються з двох простих задач, що пов'язані зі змістом. Ну, власне кажучи, це уявлення формується на задачах двох взаємопов'язаних простих задачах. І іноді аналіз може складатися не з одного з циклу, як діти вже звикли при розв'язуванні простих задач, а може складатися з двох циклів. Саме на етапі підготовчої роботи ми починаємо опрацьовувати дію аналізу, який складається з двох циклів, у матеріалізованій формі. Ми починаємо опрацьовувати дію розбиття складеної задачі на прості, але ж про складену задачу ще мова не йде, йде мова про творчу роботу над задачею, і ви зараз побачите, як це можливо. Значить, почнемо із задач із зайвими числовими даними. Перед вами фрагмент навчального зошиту. Перша експедиція мандрівника Магеллана складалася з 5 кораблів. Затонуло 2 кораблі, один корабель захопили пірати. Скільки кораблів втратили експедиція? Ну, звичайно, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання, скільки кораблів втратила експедиція? Звичайно, достатньо знати, скільки кораблів затонуло і скільки кораблів захопили пірати. Ми знаємо, що затонуло 2 кораблі, один корабель захопили пірати. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Звичайно, що дією додавання. Виконуємо арифметичну дію і відповідаємо на запитання задачі. Але ж, яке число не брало участі у розв'язанні задачі? Число 5. Якби експедиція Магеллана складалася не з 5 кораблів, а більше, чи це якось би вплинуло на
розв'язок задачі? Звичайно, що ні. І ми пропонуємо учням включити число 5 у текст задачі, щоб все ж таки воно брало участь у розв'язанні задачі. Для цього потрібно змінити запитання задачі. І пропонуємо такий варіант, який виконаний якимось учням, наприклад, Маринкою. Експедиція Магеллана складалася з 5 кораблів, затонуло 2 кораблі, один корабель захопили пірати. Скільки кораблів залишилося? І ми з'ясовуємо, що чи можна відповісти на це запитання відразу. Діти скажуть, що ні, бо ми не знаємо, виходячи з цієї задачі, скільки втратила кораблів експедиція Магеллана. Отже, ми доходимо лише висновку про те, що існують задачі, на запитання яких не можна відповісти одразу, виконавши одну арифметичну дію. Метою цього завдання є лише підведення під цей висновок. Ніхто ще не буде дізнаватися, скільки кораблів залишилося у експедиції Магеллана. Крім того, цікавим буде такий момент, дивіться, будь ласка, наступна задача. Учителі, три учні, майстрували вітрильник. На виготовлення корпусу витратили 5 днів, а на вітрила 2 дні. Скільки часу витратили на вітрильник, діти? Звичайно, що в цій задачі є числові дані 5 днів та 2 дні. Пояснюємо, що означають числа задачі. Крім того, ще є число 3. Учитель і три учні. З'ясовуємо, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі. Достатньо знати два числові значення. Скільки вони днів витратили на корпус і скільки днів на вітрила. Ми знаємо 5 та 2. Дією додавання відповідаємо на запитання задачі. Але ж в цій задачі є ще учитель і три учні. Чи ми можемо якось змінити цю задачу, щоб ці числові дані брали участь у розв'язанні задачі? Звичайно, що не можемо. Отже, не в кожній задачі можна поставити додаткове запитання, в якій братимуть участь всі числові дані. Існують задачі із зайвими числовими даними, які не беруть участь у розв'язанні задачі, і для їх розв'язання треба формувати дію вибору числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Навпаки, задачі з числовими даними, яких бракує. Ну, наприклад, чергові Оля і Сашко полили 12 рослин. Оля полила кілька рослин, решту Сашко. Скільки рослин полив хлопчик? Що незвичайно? Ну, діти можуть сказати, що в цій задачі нібито пропущене числове дане. Ми не знаємо, скільки рослин полила Оля. Ну і ми пропонуємо учням зібрати це числове дане. Хтось пропонує один свій варіант, інший варіант. Ми єдине, що ми можемо обговорити з учнями, які числа можна зібрати. Ну, звичайно, якщо решту полив Сашко, то Сашко полив хоч би одну квітку, то тоді це може бути число менше 12. Це може бути від 1 до 11. Наприклад, ми вибрали 8. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Достатньо знати два числові значення. Скільки разом діти полили квітки? І скільки полила Оля? Ми знаємо 8. Якою арифметичною дією дізнаємося, скільки полив Сашко? Якщо вони разом 12 полили, а з них 8 полила Оля. Звичайно, дією віднімання. Пропонуємо учням задачу з числовими даними, яких бракує. Але ж, дивіться, будь ласка, якщо зараз кожен з дітей буде добирати своє числове дане, то задача буде мати, ну, можна сказати, ну, безліч розв'язків. І я навіть спостерігала в класі у Миколаївському колегіумі, коли дитина дібрала своє числове дане, а вчителька запропонувала одному з учнів написати відповідь на дошці, і створилася ось така колізія, коли дитина підняла руку і сказала, що, наприклад, Миколка неправильно розв'язав задачу, бо в мене інша відповідь. І була дуже цікава ситуація, і це є привід для обговорення цього питання. Чому так сталося? Тому що діти зібрали різні числові дані. Отже, такий дуже важливий момент з
цього приводу. Ну, щоб цього не трапилося, щоб не було різних розв'язків у цієї задачі, ми пропонуємо дітям додаткову умову, наприклад, груш на 2 більше, ніж яблук. І за цією умовою ми спочатку дізнаємося, скільки було груш, і потім відповімо на запитання задачі. Ну, спочатку розглядаємо додаткову умову, дізнаємося, скільки груш. Яблук було 7, а груш на 2 більше. Що означає на 2 більше? Це означає стільки саме, скільки яблук, але ще 2. Ось скільки було груш. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Достатньо знати 2 числові значення. Скільки було яблук, ми знаємо 7, і наскільки було більше груш, ми знаємо на 2. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією додавання. Виконуємо розв'язання і знаходимо, що груш було 9. Ну, а тепер повертаємося до тексту задачі, в якій бракувало кількості груш. Ми тільки що дізналися, що груш стало 9. Пояснюємо за коротким записом, пояснюємо числа задачі. Що означає число 7? Скільки яблук? Що означає число 9? Скільки груш? Запитання задачі – скільки всього? Ну, я повторюся, щоб показати, скільки всього, треба об'єднати. Об'єднуємо, показуємо, скільки всього. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Достатньо знати 2 числові значення. Скільки було яблук, ми знаємо 7, і скільки було груш, ми зараз знаємо 9. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією додавання. Виконуємо розв'язання задачі і записуємо відповідь до задачі. Ну, а тепер цікава методика робота над задачею після її розв'язання. Оленка поєднала цю задачу з додатковою умовою. І дивіться, що ми одержали. Отже, було 7 яблук, а груш на 2 більше. Скільки всього фруктів було у корзині? Ви бачили, як відбулося перетворення коротких записів, поєднання коротких записів задачі у одну. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число 7? Скільки яблук? Що означає число 2? Наскільки більше груш? Отже, груш стільки ж, скільки яблук, та ще 2. Знаком запитання, дужкою знизу, показано, скільки груш. Ми знаємо ще раз число, щоб показати, скільки всього фруктів, треба об'єднати яблука і груші. Ми знаємо, що яблук 7, а груш в цій задачі поки що не знаємо. І бачите, що 9 перетворилося на знак запитання. Таким чином, щоб відповісти на запитання задачі, достатньо знати 2 числові значення. Скільки було яблук 7 і скільки було груш. А ви зараз бачите, що ми не знаємо, скільки груш. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дію додавання. Але ж як ми дізналися про кількість груш? Треба було знати 2 числові значення, скільки було яблук і наскільки було більше груш, ніж яблук. Дією додавання ми відповіли на запитання задачі. Таким чином ми бачимо, що ми з 2 задач склали іншу задачу, на запитання якої не можна відразу відповісти однією дією. І ми бачимо, що для пошуку розв'язування задачі ми виконували аналіз, і він складається вже не з одного циклу, а з 2 циклів. Бо для відповіді на запитання задачі бракує числового даного. Перша задача, яку ми бачили, яку ми розв'язували, і друга задача зверху залишилася. Продовжуємо роботу над задачами з числовими даними, яких бракує. Ми пропонуємо учням вже самостійно, в зошитці працюю самостійно, зібрати потрібне числове значення і відповісти на запитання задачі. Звичайно, що учні добирають будь-яке числове значення, яке їм подобається, але на цьому етапі обов'язково треба
Вибачте, я прошу вибачаюсь. Спочатку ми розв'язуємо, вибираємо числове дане, яке, якого бракує. Ну, звичайно, що якщо на першій полиці 12 книжок, а на другій менше, то на другій хоч би одна книжка. То знову ж таки треба обговорити питання про межі пропущеного числового даного. І діти дійсно добирають те число, яке їм, яке вони бажають, але в заданих межах. Ну і далі ми виконуємо схематичний рисунок і відповідаємо на запитання задачі. Коли ви зареєструвалися на вебінар, то ви задавали таке питання. Чи завжди до складеної задачі потрібно складати і схематичний рисунок, і короткий запис? Взагалі-то я хочу вам сказати, що на мою думку, короткий запис є обов'язковим. Чому? Тому що, що таке розв'язання задачі? Розв'язання задачі – це перехід від словесної мовленнєвої моделі ситуації до математичної моделі. І цей перехід, він складається з проміжних кроків. Короткий запис – це більш абстрактна модель задачного формулювання, в якій вже нібито відшелушене все зайве, що не потрібно для розв'язання задачі. Якщо вчитель нехтує цим етапом, то ну, існує така вірогідність, що певна частина дітей просто маніпулює з числами, не розуміючи зв'язку між числовими даними і шуканим. Тому я раджу все ж таки складати короткий запис задачі. Але треба мати ще на увазі таке питання. Якщо діти вже вміють гарно розв'язувати задачі, і ви знаєте, що є частина дітей, які відразу від читання тексту задачі може записати її розв'язання, то їм можна дозволити, але ж це не має бути така масова практика для всіх учнів класу. Бо певним учням класу треба дуже уважно розібратися, проаналізувати задачне формулювання. Отже, першою такою трошки абстрактною моделлю є короткий запис задачі. Але ж ще треба попрацювати з коротким записом, пояснити числа задачі, пояснити запитання задачі. І пояснюючи числа задачі, ми виконуємо схематичний рисунок, наочно ілюструючи зв'язки між числовими даними. Ще раз хочу сказати, що знову ж таки вчитель має враховувати індивідуальні можливості учнів. Якщо відразу після складання короткого запису дитина знає, як розв'язується задача і може обґрунтувати арифметичну дію, якою розв'язується задача, можна їй дозволити записувати розв'язання задачі. Але ж є певна частина учнів, які мають ще побачити зв'язки між задачами для того, щоб уникнути механічного маніпулювання з числами. Дві послідовні прості задачі. Ну, власне кажучи, ми задавали додаткову умову в задачах з числовими даними, яких бракує. Ну, а тепер ми будемо працювати дещо іншим способом. Наприклад, у Юрчика були горіхи. 9 горіхів він дав Білочці. Скільки горіхів залишилося хлопчика? Можна було задати додаткову умову, а можна цю додаткову умову вже оформити у вигляді допоміжної задачі. У Юрчика в одній кишені було 7 горіхів, а в другій 6. Скільки горіхів було хлопчика? Звичайно, що ми маємо спочатку розв'язати першу задачу, ми знайдемо, скільки в нього було горіхів, і тоді ми зможемо розв'язати другу задачу. Перед вами на слайді вже дві послідовні задачі. Розв'язуємо першу задачу, записуємо її задачу, записуємо її коротко. За коротким записом пояснюємо числа задачі, виконуючи схему.
Ще раз наголошуємо на тому, що щоб показати, скільки всього треба об'єднати, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання, скільки всього горіхів? Достатньо знати два числові значення, скільки горіхів в одній кишені 7 і скільки горіхів в іншій кишені 6. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією додавання. Записуємо розв'язання задачі і відповідаємо на запитання задачі. В Юрчика було 13 горіхів. Ну а тепер ми знаємо, скільки в нього було горіхів, і ми можемо відповісти на запитання другої задачі. Записуємо її коротко. За коротким записом пояснюємо числа задачі, показуємо, скільки було, показуємо, скільки він віддав, показуємо решту, скільки залишилося. Аналізуємо, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі. Достатньо знати два числові значення. Скільки було 13, скільки залишив, він віддав білочці 9. Щоб дізнатися, скільки залишилося, треба виконати дію віднімання, бо ми вилучаємо. І виконуємо розв'язання і даємо відповідь на запитання задачі. Але найголовніше з точки зору опрацювання складових уміння розв'язувати складені задачі є наступна робота над цими задачами після їх розв'язання. Ми поєднуємо ці дві задачі в одну. Це перше була у Юрчика в одній кишені було 7 горіхів, а в другій 6. Він дав білочці 9 горіхів, скільки горіхів залишилося хлопчикам. Оце перша задача, яку ми розв'язали у верхньому рядку, ви бачите. Нижче друга задача, яку ми розв'язали, ми маємо, як ми маємо змінити короткий запис, щоб одержати короткий запис даної задачі. Виконуємо певні трансформації. І ми одержали короткий запис цієї задачі. Ну а тепер за коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число 7? Що означає число 6? Що означає цілий відрізок, який складається з двох частин червоної і фіолетової? Скільки було білчика горіхів? Ну а тепер всі горіхи, що в нього були, ми показуємо червоним відрізком. І з цього відрізку ми вилучаємо 9 горіхів, які він віддав білочці. Решта відрізка позначає, скільки горіхів залишилося. Яке запитання задачі? Скільки горіхів залишилося в Юрчика? Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення. Скільки в нього було і скільки він віддав. Скільки було, ми зараз не знаємо. Так? А скільки він віддав, ми знаємо 9. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією віднімання. А чи ми можемо в цій задачі відразу відповісти на запитання задачі? Не можемо, бо ми не знаємо, скільки було в нього горіхів. А як ми про це дізналися? Ми мали знати, скільки в нього було в одній кишені, скільки було в другій кишені. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією додавання. Дивіться, будь ласка, ось трикутником виділена перша задача, на запитання якої ми відповіли відразу. І це створило можливості нам у подальшому відповісти на запитання другої задачі. Вона виділена у червоний трикутник. Отже, існують задачі, які складаються з двох простих задач. Вправляємось у розв'язання двох послідовних простих задач. Після розв'язання двох послідовних простих задач звертаємо увагу учнів на те, що можна поєднати ці дві задачі в одну. І в навчальних зошитах досить багато ось подібних підказочок. Мета їх полягає в тому, щоб створити уявлення про аналіз, який складається з двох циклів. Про те, що задача може складатися з двох простих задач. І далі ми продовжуємо працювати над задачами із зайвими числовими даними. На талочці тато купив 27 зошитів. До кінця семестру в неї залишилися 2 зошити в лінійку і 5 зошитів у квітинку. Скільки всього зошитів залишилося в наталочці? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про зошити. Власне кажучи, тата купив ці зошити і наталочка ці зошити витратила.
Вона ви, які зошити вона вивчала? В лінійку і в клітинку. Яке запитання задачі? Скільки всього зошитів залишилося в Наталочці? Які зошити залишилися в Наталочці? В лінійку, то в клітинку. То які ключові слова нам містяться в цій задачі стосовно запитання задачі? Зошити у лінійку і зошити у клітинку. Записуємо задачу коротко і позначивши фігурною дужкою запитання задачі. За коротким записом пояснюємо числа задачі, поступово виконуючи схематичний рисунок, якщо ви вважаєте це за потрібним. І переходимо до аналізу. Що достатньо, щоб відповісти на запитання задачі? Достатньо знати два числові значення. Скільки було у лінійку зошитів залишилося, вибачте, і скільки залишилося у клітинку? Ми знаємо 5. Якою схематичною дією ми дізнаємося, скільки всього? Ми бачимо з малюнка схематичного, що ми шукаємо більше число, що всього і 2, і 5. То дією додавання відповідаємо на запитання задачі. І далі записуємо розв'язання задачі і записуємо відповідь на запитання задачі. Але яке число не брало участі у розв'язанні задачі? Число 27. Пропонуємо учням змінити запитання задачі, щоб число 27 так само брало участь у розв'язанні задачі. Змінюємо запитання і ставимо запитання, скільки, не скільки всього зошитів витратила Наталочка, а скільки зошитів в Наталочці, що залишилося. Тато купив Наталочці 27 зошитів, вона витратила 2 зошити в лінійку і 5 зошитів в клітинку. Скільки зошитів? Вибачте, скільки зошитів вона витратила, якщо в неї залишилося 2 зошити в лінійку і 5 зошитів у клітинку. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Показуємо, скільки тато купив зошитів. Показуємо, скільки зошитів залишилося в дівчинки. Ми зараз не знаємо, скільки в неї залишилося. Ми лише знаємо, що залишилося 2, а залишилося 5. І показуємо, скільки ж зошитів вона витратила. Я тут хочу сказати вам, що немає значення, з якого боку відрізку ви будете виконувати вилучення його частини. Ви можете показувати і зліва, і справа. Відповідаємо на запитання задачі. Яке запитання? Скільки зошитів дівчинка витратила? Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Скільки витратила? Треба знати, скільки було в неї і скільки всього зошитів залишилося. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією віднімання. А чи ми можемо в цій задачі відразу відповісти на запитання? Не можемо, бо ми не знаємо, скільки всього зошитів в неї залишилося. А як ми відповіли на це запитання? Для цього ми мали знати, скільки залишилося зошитів в лінійку, скільки залишилося зошитів в клітинку, і ми на це запитання відповіли дією додавання. Розбиваємо задачу на прості. Ось вона перша задача, яку ми з вами розв'язали. Далі друга задача, на запитання якої ми потім змогли відповісти. Отже, фактично ми у такий спосіб звели задачу із зайвими числовими даними до 2 послідовних простих задач. На даному етапі, на етапі підготовки, ми формуємо уявлення про те, що існують такі задачі, які складаються з кількох простих задач. І ми пропонуємо дітям розказати першу просту задачу, розказати другу просту задачу і з'ясувати зв'язок між цими задачами. Звичайно, ми не змогли б розв'язати другу просту задачу, якби ми не розв'язали першу. А тепер перейдемо до наступного виду завдань – задачі з двома взаємопов'язаними запитаннями. Тітонька Галина принесла на базар 47 рибин. До обіду вона продала 12 бичків, а після обіду 14. Скільки всього бичків продала тітонька, скільки бичків в неї залишилося? Чим надзвичайна ця задача? В цій задачі два запитання. Скажіть мені, будь ласка, чи ми можемо, що достатньо знати, щоб відповісти, скільки всього бичків продала тітонька? Треба знати, скільки вона продала до обіду і після обіду. То ми можемо відповісти одразу на це запитання? Мабуть, можемо. А на друге ми можемо одразу відповісти?
Щоб відповісти на друге запитання, треба знати, скільки було і скільки продала. А ми знаємо зараз, скільки продала? Ні, не знаємо. То ми маємо спочатку відповісти на перше запитання задачі, а потім відповісти вже на друге запитання задачі. Розв'язуємо задачу з першим запитанням. Це не являє для дітей жодних труднощів, бо вже на цьому етапі вже діти дуже гарно вміють розв'язувати прості задачі. І аналіз, який складається з двох циклів, з одного циклу, не являє жодних проблем для дітей. У такий спосіб ми переходимо до розв'язання задачі з тією самою умовою, але вже з другим запитанням. Фактично, це вже буде задача складена, але про складену задачу ще мова не йде. Це поняття ми ще не вводимо. Ми просто відповідаємо на друге запитання задачі. Визначаємо ключові слова і записуємо задачу коротко. Тітонька Галина принесла на базар 47 рибин. Скільки вона продала, ми зараз не знаємо, але ж ми знаємо, що до обіду 12, а після обіду 14 рибин. І треба дізнатися, скільки рибин в неї залишилося. За коротким записом пояснюємо числа задачі, показуємо, скільки було спочатку рибин, скільки вона продала рибин, бачимо, що вона продала і 14, і 12. І решта відрізку позначає, скільки рибин в неї залишилося. Що достатньо знати, щоб дізнатися, скільки рибин залишилося? Достатньо знати два числові значення. Скільки принесла рибин, ми знаємо 47, і скільки вона продала. Але ж ми зараз цього не знаємо в цій задачі. Якою арифметичною дією відповімо на запитання? Дією віднімання. А чи ми можемо відразу відповісти на це запитання? Не можемо, бо ми не знаємо, скільки вона продала. А як ми дізналися про те, скільки вона продала? Треба було знати, скільки вона продала до обіду і скільки продала після обіду. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією додавання. Тепер ми розбиваємо цю задачу на прості, формулюємо першу просту задачу, яку ми щойно розв'язали, формулюємо другу просту задачу і таким чином ще раз промовляємо, що дана задача складається з двох простих задач. До розв'язання задач двома діями ще мова поки що не йде. Задачі, продовжуємо розв'язувати задачі з двома взаємопов'язаними запитаннями. В методиці роботи над ними ми завжди з'ясовуємо, на яке запитання можна відповісти відразу, на яке запитання можна відповісти потім. І знову ж таки наголошую на тому, що у навчальному зошиті дуже багато підказочок для дітей для виконання, для поєднання двох простих задач в одну і коментування схеми аналізу, яка складається з двох циклів. Ви бачите перед вами ще подібне завдання, вже діти мають скласти задачу за малюнком, за відповідною схемою, проявляючи свою фантазію. Наступним кроком відбувається перетворення задачі з двома взаємопов'язаними запитаннями у задачу з двома взаємопов'язаними запитаннями. Дивіться, будь ласка, у бабусі 11 білих і 6 сірих гусей. Скільки всього гусей у бабусі? Наскільки більше гусей, білих гусей, ніж сірих? Ну, звичайно, якщо ми будемо постійно пропонувати дітям задачі з двома взаємопов'язаними запитаннями, то в них створиться зовсім таке помилкове уявлення щодо того, що якщо в задачі два взаємопов'язаних запитання, то ми спочатку відповідаємо на перше, а потім відповідаємо на друге. Власне кажучи, в цьому сенсі і на перше запитання ми можемо відповісти відразу, і на друге запитання ми можемо відповісти відразу. І пропонуємо дітям перетворити цю задачу на таку, в якій запитання будуть взаємопов'язані, так, щоб ми не могли відразу відповісти на друге запитання задачі. Ну і пропонуємо, діти перетворюють задачу і пропонують два запитання. Скільки було гусей в бабусі і скільки гусей залишилося, після того, як 8 гусей пішли на річку.
І ми продовжуємо роботу над цією задачею, як задачею з двома взаємопов'язаними запитаннями. Пропонуємо розв'язувати у цей час ми і задачі, дві взаємопов'язані прості задачі, тобто ці справи перетинаються, вони не розглядаються окремо, один вид справ від іншого. Ми перетворюємо задачі, дві послідовні прості задачі, у задачу з двома взаємопов'язаними запитаннями, задачу з двома взаємопов'язаними запитаннями у задачу у дві взаємопов'язані прості задачі. Ну і, наприклад, поєднання поєднає дві послідовні задачі в одну з двома запитаннями. У Сашка 7 марок про тварин, а марок із серії міста світу на 4 більше. Скільки у Сашка марок із серії міста світу? У Сашка 7 марок про тварин і кілька марок із серії міста світу. Скільки всього марок у Сашка? Ну, звичайно, ми розв'язуємо першу задачу. Дане, яке ми одержали, включаємо розв'язання другої задачі. На схемі аналізу виконуємо поєднання цих задач і формулюємо задачу з двома взаємопов'язаними запитаннями. І навпаки, ми розбиваємо задачу з двома взаємопов'язаними запитаннями на дві прості задачі. Перед вами на слайді показані варіації завдань, які містяться у навчальному зошиті. Крім того, буде цікаве завдання на постановку другого запитання до задачі, що пов'язано з першим. В електрика було 12 метрів дроту. На ремонт електропроводки в одній квартирі він витратив 5 метрів дроту, а в іншій 4. Скільки всього метрів дроту він витратив? Звичайно, чи ми можемо відразу відповісти на запитання цієї задачі? Звичайно, можемо. Щоб відповісти, скільки всього він витратив, достатньо знати, скільки він витратив на одну квартиру, ми знаємо 5, і скільки на іншу, ми знаємо 4. Дією додавання відповімо на запитання задачі. Пропонуємо учням з'ясувати, яке число не брало участь у розв'язанні задачі. Скільки було в електрика дроту? То ставимо таке запитання, яке буде пов'язане із першим і дасть можливість включити число 12 у розв'язання задачі. Звичайно, скільки залишилося дроту в електрика. Розв'язавши задачу з двома запитаннями, поєднуємо схеми аналізу і спостерігаємо аналіз, який складається з двох циклів. Хочу звернути вашу увагу на те, що вже підказочок менше у дітей, вже є текстові підказочки, але у кружечках вони самі мають написати числові дані. Таким чином починає опрацьовуватися дія аналізу, який складається з двох циклів у матеріалізованій формі, відповідно теорії Гальперіна. Отже, в результаті підготовчої роботи ми опрацьовуємо в матеріалізованій формі дії, які складають загальне вміння розв'язувати складені задачі. Передусім, це аналітичний пошук розв'язування задачі. Дитина опинилась в таких умовах, коли вона має вибирати пару числових даних достатніх для відповіді на певне запитання. Крім того, дитина опинилася в тих умовах, коли числових даних бракує, і вона не може відразу відповісти на запитання задачі. Далі, ми на схемі аналізу показуємо перший цикл, тобто запитання, на яке ми можемо відповісти одразу. Це перша проста задача. Потім ми показуємо наступне запитання, на яке ми зможемо відповісти, відповівши на перше. Це друга проста задача. Тобто ми ще раз набуваємо досвіду у розбитті на схемі аналізу виділені двох простих задач. І головне, що розбиваючи на дві прості задачі, звичайно, ми звертаємо увагу на порядок цих простих задач. Це
Це нам буде у нагоді, це є базою для наступного ознайомлення зі складеною задачею та її розв'язанням, а саме для формулювання плану розв'язування складеної задачі. Отже, ще раз хочу підсумувати, що істотним в організації діяльності на етапі підготовчої роботи до ознайомлення із складеною задачі є її спрямованість не на розв'язання кожної окремої задачі, а на оволодіння оцим комплексом умінь. Я дякую вам за увагу і сподіваюсь на ваші запитання. На перше запитання, щодо, яке було поставлено заздалегідь, щодо короткого запису схематичного рисунку складеної задачі, я вже відповіла. На жаль, я не бачу чату. І якщо можна, будь ласка, запитання винесіть мені якось окремою виноскою. Або через скайп, будь ласка. Щодо схем, я вже відповіла на це запитання. Я ще хочу раз сказати щодо того, щодо диференційованої роботи над задачею. Справа в тому, що якщо немає дидактичної мети, ще раз повторити схеми, чи якось працювати над задачею після її розв'язання, як я вам зараз показувала, то просто розв'язуючи прості чи складені задачі, реалізуємо диференційований підхід. Після того, як ми прочитали текст задачі, можна очікувати, що частина найбільш здібних до навчання дітей може відразу перейти до розв'язання задачі. З іншими дітьми ми працюємо фронтально. Ми аналізуємо текст задачі і результати цього аналізу подаємо у вигляді короткого запису задачі. Записуємо короткий запис на дошці. Після цього частина дітей вже побачила і зрозуміла, як розв'язується ця задача. Якщо вчитель довіряє цим учням і розуміє, що це не механічне маніпулювання з числами, а розуміння того суті виконуваних дій, то він пропонує їм продовжувати працювати самостійно. Зрештою, учнів працює вчитель. Пояснюючи числа задачі, ми схематично ілюструємо їх взаємовідношення на схемі. Після цього так само частина учнів може перейти до самостійного розв'язання задачі. А далі учитель працює вже з невеличкою групою учнів, виконуючи аналіз. Після аналізу задачі учні мають самостійно записати її розв'язання. Так, щодо схем, якщо у підручнику дана кратка чи короткий запис, чи потрібно дітям записувати його в зошит? Не потрібно. Так, самостійних коротких, кратко, самостійних і контрольних роботах короткий запис обов'язковий чи для всіх. Справа в тому, що якщо немає завдання записати задачу коротко і розв'язати її, то оцінюється взагалі-то розв'язання задачі. До дій потрібно писати пояснення чи запитання, а не ще дія. Ну, звичайно, запитання, а не ще дія, так було дуже-дуже, мабуть, у 60-ті роки минулого століття. В нас зараз прийнято виконання дії і пояснення до виконаної дії. Використання схем та скороченого запису до задачі – це необхідність чи обов'язковість? Ну, я думаю, що я на це запитання вже відповіла. І розклала вам динаміку диференційованої роботи над задачею. Якщо до мене більше нема запитань, то я дякую всім за увагу і передаю слово Оксані Володимирівні Огнєприємко, яка продовжить розповідь про методику формування обчислювальних навичок з переходом додавання та віднімання з переходом через десяток майже 20, яка так само вам буде дуже-дуже цікава і яка реалізована в нашому навчальному зошиті. Дякую за увагу.